Росія збирається блокувати Керченську протоку. Про це повідомляє керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко, посилаючись на власні джерела. З 24 квітня до жовтня окупанти заборонять прохід суден під іноземними прапорами та військових кораблів іноземних держав. Пояснюють це проведенням військових маневрів. Якщо рішення таки набуде чинності, то росіяни матимуть повний контроль над Азовським морем. Це, зокрема, може заблокувати роботу Маріупольського морського порту. Тобто на сьогодні це більше такий, знаєте, політико-пропагандистський крок, але водночас це такий, знаєте, собі демонстрація можливостей тотально порушувати міжнародне право. Тобто це більш така, знаєте, форма формальної агресії, я би назвав її так. Бо це акт агресії, блокада морських портів та просторів від міжнародним правом до актів агресії.